Час. Час. Секунда. Секунда. Година. Година. Хвилина. Хвилина. Місяць. Місяць. Рік. Рік. Календар. Календар. Тиждень. Тиждень. Понеділок. Понеділок. Вівторок. Вівторок. Середа. Середа. Четвер. Четвер. П'ятниця. П'ятниця. Субота. Субота. Неділя. Неділя. Повторимо ще раз. Час. Секунда. Година. Хвилина. Місяць. Рік. Календар. Тиждень. Понеділок. Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Субота. Неділя. Долучайтесь. Усе можливо.